Гуар, Ліза та Надія йдуть до офісу Подільської громади. Вони – учасниці молодіжного банку «Ініціатив». 3 роки тому спільно з громадською організацією ініціювали проєкт «Дивобокси». Це такі новорічні пакунки, про вміст яких не знаєш, допоки не відкриєш. Учасниця проєкту Єлизавета Шаповалова розмальовує бокси і формує їх. Ця, каже, для програміста. Ми знали про такий метод качки, називається, коли це саме поширене серед програмістів, в них всіх є кожна своя біля столу качечка така, іграшкова, звичайно. І вони їй ніби розповідають про всі свої проблеми і таким чином концентруються над їхнім вирішенням. І тому ми вирішили не додати в Дивобокс таку качечку з описом самого цього методу, на раптом, якщо вони б не знали, що це саме означає. Тобто підходимо завжди до завдань креативно. У бокси, зокрема, кладуть вироби ручної роботи, солодощі, прикраси від партнерів, додає Єлизавета. Майстриня з Києва, їй надсилають просто непотрібні дитячі якісь дрібнички, які гралися діти, ну вони мали б вже їх викинути. Вона їх просто так от чіпляє і все, і це вже прикраса, це вже підвіска така цікава, гарна. Іноді вона їх пробує ось декорувати, про такий ведмедик з золотою головою. Надія Демчик каже, до проєкту долучається вперше. Додає, над створенням однієї подарункової коробки працює вся команда. Кожен подарунок, за словами Демчик, індивідуальний. Ми обговорюємо, що, можливо, людині буде цікаво, хто може це знайти і придбати, хто може щось зробити і як нам краще оформити цю коробочку, адже навіть зовнішнє оформлення оформлюється відповідно до вподобань. Замовити дивобокс для себе чи для друга можна в соціальній мережі на сторінці молодіжного банку «Ініціатив». Для цього необхідно заповнити анкету, перейшовши за посиланням. Зробити це варто до 7 січня, говорить Гуар Єнгоян. Тут є такі запитання щодо контактної інформації, побажання щодо вмісту, що не варто вкладати в подарунок. Може, у людини є якась алергія чи не любить якийсь колір. Вартість одного боксу стартує від 200 гривень, додає Гуар. Торік продали 29 коробок на понад 6 тисяч гривень. Цього року хочуть спакувати 45 дивобоксів. Гроші, виручені від продажу, підуть на реалізацію молодіжних проєктів, каже Гуар Єнгоян. Зараз ми оцінюємо проекти, які будуть профінансовані вже в 2020 році. Дуже популярними є екологічні проекти. Також часто молодь подає проекти для облаштування зони якоїсь в гуртожитках, в школах, в університетах. Забрати подарунок можна особисто або отримати поштою. За додаткову оплату дивобокс принесуть додому. Наталя Колодій, Вадим Номчак. Новини на Суспільному. Вінниця.